Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до Гохфільцена, де у нас триває чемпіонат світу. Надзвичайно цікаві два попередні дні подарували чимало і цікавих новин, і цікавих подій, і цікавих результатів. Нагадаю, напередодні у нас була спринтерська гонка у жінок, де перше місце посіла Габріела Колокалова, яка не стримала своїх сліз. Потім на подіумі, яка виграла спринт у запеклій боротьбі з Лаурою Дельмар. Лише 4 секунди відділило цих двох спортсменок. Ну і значимо нашу молоду Анастасію Маркушину, яка зуміла сісти друге, десяте, перепрошую, місце. Але при цьому сама сказала Настя Маркушина, що це далеко ще не межа її можливостей. І своєю швидкістю була не надто задоволена. Почувалося трошки важко на трасі. Тобто є ще резерви, де можна додати і де можна покращити свої результати. Мартан Фуркат щойно був на ваших екранах. Чи не головний ньюзмейкер цього чемпіонату світу? В усіх на слуху та ситуація, яка сталася між Мартаном Фуркатом і представниками російської команди, як під час змішаної естафети, так і після закінчення цієї гонки. Но сьогодні не буде такої контакту. Боротьби, тому що сьогодні спринт у нас у Гохфільцені, але у заочній боротьбі змагатиметься, звичайно ж, за призові місця і за перемогу як Мартан Фуркат, так і Антон Шипулін. Потлоніста Олександра Логінова, на щастя, немає. Сьогодні у стартовому протоколі він готується до індивідуальної гонки. Кілька слів про спортсменів, які братимуть участь в сьогоднішніх перегонах. Четвірка українців на наступна, нагадаю, Артем Прима, по-перше, занедужав, по-друге, в нього є ушкодження пальця ноги. І швидше за все готуватимуть Артема Прима вже до естафетної гонки. Сьогодні 11-й номер у Сергія Семенова, 49-й у Дмитра Підручного, 73-й у Володимира Сімакова і 87-й у Олександра Жирного. Ну і перед тим, як перейти до переліку спортсменів з інших команд, які будуть претендувати на високі місця, кілька слів скажу про результат матчу тенісного поєдинку Кубка Федерації, який зараз триває у Харкові. На жаль, Еліна Світольна втратила гейм на своїй подачі і пісенку у першому сеті поступилося 4-6. І час від часу ми будемо повертатися до тенісного матчу. А тепер уся увага до біатлонної траси у Гохфільцені, де Володимир Ілєєв вже вирушив на ці перегони. А Володимир Ілєєв, який сьогодні має перший стартовий номер. Ілєєв один із двох топ-спортсменів Болгарії, де окрім нього ще Красимир Анів претендує на високий результат. А це Домінік Віндіш, який разом з італійською командою був дуже близький до медалі у змішаній естафеті, але якраз Домінік Віндіш на своєму останньому четвертому етапі не зумів витримати конкуренцію з боку Антона Шипуліна і Мартена Фурката, і пісенку фінішував лише четвертим. За спиною у нього співвітчизник Лукас Гофер. Обидва спортсмени, нагадаю, виступали у змішаній естафеті. Напередодні італійська команда дуже класно виступила у жінок. Ліза Вітоце стала четвертою, Федеріка Санфіліппо п'ятою. І Лізі Вітоце буквально 0,2 секунди не вистачило для того, щоб піднятися на п'єдестал пошани. Нагадаю, що медалістами попередньої гонки у жінок стали Габріела Колокалова, Лаура Дельмайер і головна наспадіонка француженка Анаїс Шевалі, яка, нагадаю, мала також срібну нагороду у змішаній естафеті. А Лукас Гофер вийшов на трасу, ну а це принц сучасного біатлону Мартан Фуркат. Принц, оскільки, напевно, вічним королем біатлону був, є і буде його величність Ули Айнар Бярдалин, який, до речі, вийде сьогодні на цю гонку. Бярдалин не брав участі у змішаній естафеті, але сьгодні він змагатиметься, вийде на трасу під 55-м номером. А далі казахський спортсмен Ян Савіцький. П'ятий номер у Яна Савіцького, шостий у Бенджаміна Вегера, Жан-Гійом Беатрікс сьомий. Євгеній Гарянчев 9-й, Юліан Ебергард, на якого також потрібно звернути увагу, тому що за швидкісними показниками Ебергард є одним з найкращих, одним із найшвидших біатлоністів світу. На 10-й стартовій позиції Юліан Ебергард, і він передуватиме нашому Сергію Семенову. Нагадаю, що Ебергард якраз є фахівцем по спринтерських дисциплінах, по гонках з невеликою кількістю вогневих рубежів. І в Ебергарда найкращі результати якраз
під час спринтерських гонок. Далі у нас Домінік Ландертінгер, 18 номер, досвідчений Міхаель Рьош, який вже був у квітах у цьому сезоні, 19. Кентен Фійон Майє, срібний призер змішаної естафети, 20 номер. Щоправда, нагадаю, що там Кентен Фійон Майє трошки підвів свою команду, пішовши на штрафне коло, але тим не менш Фійон Майє залишається одним із найкращих біатлоністів світу. І зараз у загальному заліку йде у другому десятку Кентен Фійон Майє. Далі у нас вже у третьому десятку Ерік Лесер, 22 номер. Торстен Стенерсон із Швеції, 26 номер. Антон Бабіков, 29. Арт Пайфер, 32. Арт Пайфер, нагадаю, разом з німецькою командою здобув золото у змішаній естафеті. Його партнер по команді 34 стартовий номер Симон Шемп. Досвідчений Даніель Мазотіч, 36. Красимір Анів, 40-й. Тім Бьорк, 43-й. Владимир Чепілін, бронзовий призер індивідуальної гонки в Естерсунді, 45-й. Симон Детьо, 46-й. Серафін Віснер, 48-й. Нагадаю, наш Дмитро Підручний, 49-й. Фактично, наш Мартін Очинаш, словак, 51-й. Антон Шипулін, 52-й. Максим Цитко, 53-й. 46-річний Ілмарс Бріцес, який після тривалої паузи повернувся до біатлону і цілком можливо братиме участь навіть у Олімпійських іграх наступного сезону. Під 54-м номером трохи менш віковий, але набагато більш статусніший спортсмен Ули Айнар Бердален, 55-й номер. Кулеметник Едер, 57-й. А далі у нас Маріо Долдер із Швейцарії, 64-й. Міхал Кричмар, 67-й. Володимир Симаков, нагадаю, 73-й, Сімон Фуркат, 75-й, Фредерік Лінстром, 80-й, Ондрій Моровець, 81-й, Бенедікт Доль, 82-й, Тарій Бьо, який несподівано потрапив до заявки збірної на цей чемпіонат світу, що викликало, до речі, незадоволення Ерла Бьонтегора, який сказав, що не розуміє відсутності спортивного принципу при відборі до національної збірної на чемпіонат світу. Сьогодні Тарій Бьо під 84-м номером може вперше у сезоні стартувати. Міхал Шлезінгер, 86-й, ну і наш Олександр Жирний, 87-й. А серед пізніх стартових номерів відзначу також Йоганнеса Бьо, якого 96-й, і Еміла Хеглесенсена, якого 101-й номер. Загалом 103 спортсмени, а це на ваших екранах один з лідерів української команди Сергій Семенов. Головний розрахунок Сергія Семенова – це індивідуальна гонка, де він є визнаним фахівцем. Нагадаю, два роки тому Сергій Семенов мав малий кришталевий глобус якраз у цій дисципліні. Ну і цього сезону Сергій Семенов в одній з індивідуальних гонок, нагадаю, піднявся на п'єдестал пошани, посівши третє місце. А Владимир Ілєєв наближається до позначки 2,3 кілометри. Зараз Мартен Фуркат на першій контрольній позначці є лідером, випереджаючи своїх суперників. Ось, приміром, Бенджаміна Вегера на 4 секунди, Євгенія Гранічева вже на 5 секунд, і Мартен Фуркат на кожній контрольній позначці порядка 4-5 секунд везе своїм переслідувачем. Найближчим на даний момент є Домінік Віндіш. Сьогодні, що приємно, так само, як і напередодні, у нас з першого по останній стартовий номер буде інтрига і вестиметься боротьба. Плюс 5 сьогодні у Гохфільсені. Мінус 1 температура снігу. Структура снігу, я думаю, час від часу буде змінюватися. Але, як засвідчила нам попередня гонка, в принципі, особливих проблем із розбитістю траси не матимуть спортсмени із пізніми стартовими номерами. Навпаки, матимуть перевагу, тому що знатимуть результат своїх суперників, які вже на той момент фінішують. Мартен Фуркат зараз підходить до позначки 2,3 кілометри. Перша частина кола вже позаду. Ну, але найважча частина кола тут у Гохфільсені, якраз перед біатлонним стадіоном. Там дуже виснажливий такий затяжний підйом, на якому збивається дихання. Одразу спуск і вихід вже на стрільбище. А Сергій Семенов, готуючись до чемпіонату світу, говорив, ну і за своїм попереднім досвідом і безпосередньо під час тренувального процесу, що найбільші проблеми тут у спортсменів можуть виникнути якраз на стійці, де далеко не завжди вдається
зробити якісну поготову і відпрацювати вдало на вогневому рубежі. У нас ці дві точки опори, на Лесі три точки опори, набагато легше стріляти, але при цьому нагадаю, що на Лесі менше її мішень, аніж на стійці. А Владимир Ілія приходить на перший вогневий рубіж, проходить, звичайно ж, лідером, оскільки він має перший стартовий номер. Але на колі у Владимира Ілієва четвертий-п'ятий результат, приблизно так, на контрольних позначках. Один промах у Владимира Ілієва, достатньо швидко відстрілявся Ілієв. В хорошому темпі, з інтервалом у 2 секунди випускав кулі, одна за одною, але одного разу не влучив. Домінік Віндіш. В непоганому тонусі зараз італійська команда. Звичайно ж, все так ситуативно і одноосібно потрібно сприймати. Жіноча команда виглядала непогано. Ну і, в принципі, чоловіки також. Лукас Гофер був на висоті як на стрільбищі, так і в плані швидкості під час змішаної естафети. Домініка Віндіша якраз тільки підвела, але сьогодні з Лешкою також не склалося у Домініка Віндіша. І на даний момент Домінік Віндіш зі штрафним колом навряд чи буде серед лідерів. Сергій Семенов досить помірковано розпочав цю гонку. Сергій Семенов зараз на останній позиції перебуває на позиції 1,1 кілометри, програючи вже 9 секунд показнику Мартена Фуркада, який прийшов на перший вогневий рубіж. Це у яблучко за винятком першого пострілу, який пішов на 9 годин. І підсумком Мартен Фуркад зараз піде на штрафне коло. Це звична тактика Мартена Фуркада. Він не поспішає виконувати перший постріл, але потім починає у достатньо швидкому темпі працювати із наступними вже пострілами. Юліан Ебергард, до речі, на першому колі достатньо багато програє для себе Мартену Фуркаду. 5 секунд поступається Юліан Ебергард на позначці 1,9 кілометри. Мартен Фуркад в будь-якому випадку лідер на даний момент, але ще немає жодного спортсмена, який би відпрацював з нулем. Юліана Ебергарда нам демонструють, і зайвий раз затверджуємо той факт, що Юліан Ебергард програє вже більш ніж 5 секунд показнику Мартена Фуркада, але ми знаємо про проблеми Мартена Фуркада на Лесі. На Сергій Семенов зараз вже 12,2 секунди програє показнику Мартена Фуркада. В такому обережному, поміркованому темпі розпочинає цю гонку Сергій Семенов, намагаючись насамперед таке враження сфокусуватися на роботі на вогневих рубежах. Це тактика, яка допомогла напередодні нашій Анастасії Маркушиній встановити свій найкращий результат у кар'єрі і піднятися на 10-те місце. Ерік Лесер на ваших екранах. Унікальна людина Ерік Лесер. Не вистачало ніколи стабільності Еріку Лесеру, але при цьому на визначних стартах, чи то на чемпіонатах світу, чи то на чемпіонатах, чи то на Олімпійських іграх, у Еріка Лесера стабільно високий результат. Тим часом у нас лідером стає Ян Савіцький, який з нулем пройшов перший вогневий рубіж. Він привіз Мартену Фуркаду 3,5 секунди. Бенджамін Вегер також мав нуля, але невисока швидкість Бенджаміна Вегера зумовила те, що Вегер зараз лише на третій позиції, програвши Мартену Фуркаду, у якого був один промах. Онлайн-інформація із Харкова. У нас зараз Аліна Світольна захопила лідерство у другому сеті 3-1 на користь українки. Євгеній Гаранічев на першому вогневому рубежі, і через хвилину чекаємо тут Сергія Семенова, який підходить до вогневого рубежу. Підходить з 10-м результатом, 15,6 секунди він програвав на позначці 2,3 кілометри. У Євгенія Гаранчева на підході був третій результат, але він 13 секунд програвав Мартену Фуркаду. Ну і до того ж промах вже є у пасиві Євгенія Гаранчева. Приходить габарит при виконанні останнього пострілу, і зараз на штрафне коло поїхав Євгеній Гаранчев. Юліан Ебергард. Юліан Ебергард, який був другим на першому колі, він 9 секунд програвав Мартену Фуркаду. Yeah.
І не проходить останній патрон, не влучає мішень. Юлія Небергард, розчарування місцевих болівальників, немає меж. Нагадаю, в Австрії у нас відбувається чемпіонат світу, ну і звичайно ж тут 100% підтримка гарантована Юліану Ебергарду. Міг би стати лідером Ебергарда, якби закрив і останню мішень, але не вдалося це зробити. Сергій Семенов на першому вогневому рубежі, він програвав 19 секунд Мартену Фуркаду. Молодчинка Сергій Семенов точно відстрілявся. Хороша була зараз також швидкість роботи. Я б не сказав, що хуртовинно високий темп у Сергія Семенова був у стрільбі, але достатньо ритмічно відстрілявся. І Сергій Семенов зараз є лідером разом із Яном Савіцьким. У них абсолютно однаковий час, і перше місце вони поділяють зараз. Савіцький і Семенов. На третій позиції відповідно йде Мартен Фуркад. 3,5 секунди програючи цьому казахсько-українському тандему. На даний момент три спортсмени, які мають нуль у своєму активі. Це Савіцький, Семенов і Вегер. Вегер зараз на четвертій позиції. Поточний табель про рангів на ваших екранах після першого вогнового рубежу. А Бенджамін Вегер зараз на другому колі. Вегер за швидкістю, я бачу, програє багато Мартену Фуркаду. І зараз він поступається вже 12,5 секунд показнику французького біатлоніста, який, ну, таке враження, що ще до другого вогнового рубежу може скоротити те відставання і відіграти те відставання, яке він мав в порівнянні з лідерами після першої стрільби. Домінік Ландертінгер на третьому місці на першому колі. До Ланді також потрібно придивлятися, тому що Ландертінгер спортсмен з іменем, який спроможний на високий результат, до того ж на домашній арені у Гокфільсені. Зараз Мартен Фуркад вже на повності 5,2 кілометри встановлює орієнтир. Це правда, поки що цю позначку не перетнув Ян Савіцький, який, нагадаю, 3,5 секунди вигравав у Мартена Фуркада. Томас Каукенас із Литви. Спортсмен, який вже достатньо великий час у світовій біатлоні сім'ї, але високих результатів ніколи Томас Каукенас не мав. А Каукенас, до речі, як бачимо, зараз може очолити перелік найкращих після першого вогнового рубежу. Він виграватиме кілька секунд, і Томас Каукенас несподівано 3,5 секунди виграє зараз у Савіцького і Семенова. І ось така трійка лідерів у нас утворилася. Ян Савіцький щойно якраз перетнув позначку 5,2 кілометри, і Ян Савіцький 7 секунд програє Мартену Фуркаду. Нагадаю, у Фуркада четвертий номер, у Савіцького п'ятий, тобто в інтервалі 37 секунд йдуть ці спортсмени по трасі. Арт Пайпер, золотий призер чемпіонату світу у зміщеній естафеті, виходить на трасу і, нагадаю, трохи пізніше, буквально через хвилину, з'явиться тут Сімон Шем. Домінік Ландертінгер підходить до вогнового рубежу. Ось ліворуч по кадру, якраз бачите Домініка Ландертінгера. У нього непогана швидкість була на першому колі. Ландертінгер мав четвертий результат. Він програвав 13 секунд Мартену Фуркаду, але не будемо забувати, що Фуркад пішов на штрафне коло. Сергій Семенов у нас зараз на позначці 4,4 кілометри. Другий результат демонструє, лише 2 секунди програючи лідеру. Один промах у Ланді. Їде на штрафне коло Домінік Ландертінгер, а тим часом Владимир Іліїв першим приходить вже на другий вогневий рубіж. Сьогодні, до речі, вітерець набагато сильніший, ніж був напередодні. І якщо у жінок у квітковій церемонії усі 6 спортсменок мали 2-0, то сьогодні можна очікувати побачити серед шістки найкращих спортсменів, які матимуть промахи. Михайло Рьош щойно відпрацював на вогневому рубежі, у нього 2 промахи. Натомість Володимир Іліїв стійко закінчив чисто. І Іліїв разом із Ландертінгером зараз вирушили на трасу. Ландертінгера лише 9-й результат. Домінік Віндіш. 2 промахи сумарно сьогодні у Домініка Віндіша, 1 плюс 1.
Його показник в сьогоднішній гонці. Кентен Фійон Майє стріляє, і Мартен Фуркат. Фуркат на стійці. Мартен Фуркат – це важливий момент, і звертають увагу режисери цієї трансляції на стрільбу Мартена Фуркада. Ще один промах у Мартена Фуркада. Це означає, що заві 300 метрів сьогодні відпрацьовуватиме на дистанції Мартен Фуркат. І з двома промахами важко буде претендувати сьогодні на перемогу. Але знаючи потенційну швидкість Мартена Фуркада, і, в принципі, навіть дивлячись на його швидкість на стартових двох колах, можна сказати, що навіть із цим негативним багажем Мартен Фуркат сьогодні зможе поборотися навіть за медалі, не говорячи вже про квіткову церемонію, тобто за місце у топ-6. Ян Савіцький – один із лідерів цієї гонки на другому вогневому рубежі, але з промаху розпочинає Ян Савіцький. Савіцький на підході, до речі, 12 секунд програвав Мартену Фуркаду, і вже два промахи у пасиві Яна Савіцького. Фуркат стає лідером, навіть попри те, що в нього два промахи, він випереджає Ліва на 13 секунд. Ну, а ми чекаємо нашого Сергія Семенова, який зараз на відстані 3 секунд перебуває на позначці 5,2 кілометри. Ерік Лесер відстрілявся точно. Ерік Лесер четвертий. Ерік Лесер лише однією секундою програє Сергію Семенову і 4,2 секунди програє Томасу Каукенасу. Бенджамін Вегер, який йшов шостим після першого вогневого рубежу, зараз на стійці. Два промахи у Бенджаміна Вегера. Розчарований сам спортсмен і його тренер, тому що з таким результатом Вегеру за його швидкості не вдасться сьогодні, напевне, опинитися навіть у десятці найсильніших. Після другої стрільби Мартен Фуркат – лідер, Владимир Ілієв – другий, Домінік Віндіш – третій. Але зверніть увагу, скільки промахів у кожного з цих спортсменів. Ілієв поки що найкращий за цим показником, але його швидкість не співставна з швидкістю Мартена Фуркада. Арт Пайпер наприкінці другого кілометра 2 секунди програє Мартену Фуркаду. Юліан Ебергард зараз підходить до вогневого рубежу. Юліан Ебергард програє 14 секунд Мартену Фуркаду. І це чистим ходом, тому що в Ебергарда і Мартена Фуркада однакова кількість штрафних кіл. По одному було до другого вогневого рубежу. Ну, на стійці ще одна штрафна коло спіймав Фуркат, а Ебергард зараз якраз підійде і також стрілятиме одразу слідом за Євгенієм Гаранічевим. Гаранічев на підході був четвертим, він 22 секунди програвав Мартену Фуркату, але точно не стрілявся. І приблизно той самий час матиме Євгеній Гаранчук, кількома секундами програватиме. Але нас набагато більше зараз цікавить Юліан Ебергард, який у випадку точної стрільби може перехопити лідерство у цій гонці. Але хибить Юліан Ебергард, абсолютно той самий результат демонструючи, що і Мартен Фуркат. І тим часом Сергій Семенов прийшов на вогневий рубіж. Сергій Семенов зараз стійко чекає на нашого спортсмена. Непропустима кількість промахів у Сергія Семенова. Шикарні шанси мав навіть на медалі цієї гонки, і Юрай Санітра все чудово розуміє. Неприйнятна кількість помилок. Ну, Юрай Санітра, на відміну від нас, знає, які помилки були у Сергія Семенова. Він чудово з тренерської біржі бачив, куди влучали кулі після виконання пострілів Сергія Семенова. Десь заметушився, поспішив Сергій Семенов. Можливо, психологічний тиск також давався в знаки. Але не вдалося поратися із хвилюванням. І підсумку додаткові 450 метрів дистанції зараз долатиме наш спортсмен, який, нагадаю, йшов серед лідерів. І перед вогневим рубежем був на другій позиції, програючи 11 секунд Мартену Фуркаду, але при цьому
Ще раз нагадаємо, що Мартен Фуркат пішов на штрафне коло і, в принципі, мав би шанс Сергій Семенов навіть очолити перелік найкращих. Зараз Фуркат найкращий, Гаранічев другий, Іліїв третій. А це Антон Шипуля на ваших екранах. Його заочне протистояння з Мартеном Фуркатом буде сьогодні мати продовження. Недаремно режисери трансляції із ОКО Фільсона одразу після крупного плану Антона Шипульна перемкнулися на Мартена Фуркада, який зараз наближається до позначки 8,5 кілометри. У Сергія Семенова лише 9-й результат. 56 секунд він програє Мартену Фуркаду. Ну, задля того, щоб підсолодити трошки цю гірку пігулку, яку ми отримали на стрільбі Сергія Семенова, скажу, що Еліна Світольна розшматувала свою суперницю у другому сеті, перегравши її з рахунком 6-1. І зараз все визначатиметься в останньому третьому сеті поєдинку між Еліною Світольною та Ешлі Барті. На найцікавіші моменти ми будемо вмикатися. Арпафер стріляє точно. Арпафер, який перед вогневим рубежем лише 4 секунди програвав Мартену Фуркату, зараз захопить лідерство. І Мартен Фуркат вже буде на 7-й позиції після першого вогневого рубежу. Ні, на 6-й, перепрошую. Але програючи 17,6 секунди. Томас Каукенас був лідером до приходу Арда Пафера, але один промах у Томаса Каукенаса на сіці означає, що Каукенас зараз випаде із групи лідерів. 21 секунду Мартен Фуркат виграє зараз у найближчого переслідувача Владимира Ілієва. Після вогневого рубежу було 13 секунд, тобто надолужі на останньому колі. А напередодні, можливо, трошки грубувато сказала Габріела Ковакова на адресу Лаури Дельмар, що, мовляв, вона вміє бігти, немов кінь на останньому колі. І я думаю, ну, приблизно те саме можна сказати про Мартена Фуркада, що він вміє демонструвати надзвичайно високу швидкість і викладатися наповну, що й мало на увазі Габріела Ковакова, і здобувати додаткові секунди переваги. Нагадаю, що Ковакова там після вогневого рубежу мала 10 секунд переваги, але пісенько до 4 скоротився її гандикап, але цього вистачило, щоб Ковакова стала лідером. І, до речі, в тоталі максимально наблизився також до Лаури Дельмаєр. Домінік Ландертінгер. Ще один промах вже є у Ланді. Вона ще не стартував, до речі, Дмитро Підручний. У нього 49-й стартовий номер. Два промахи у Домініку Ландертінгера. Сумарно 3 в сьогоднішній гонці. І з таким показником, ну, я думаю, навіть Мартену Фуркаду було б важко конкурувати. У Мартена Фуркада сьогодні лише 2. Він випередить, без сумніву, і Владимира Ілієва, і Домініка Віндіша. Але тут питання у тому, який час у Мартена Фуркада буде у співвідношенні до інших топ-учасників цієї гонки. 25 секунд переваги Мартен Фуркад привіз у порівнянні з результатом Владимира Ілієва. Ерік Лесар зараз підходить до другого вогнового рубежу. Нам Кентена Фійона Майє демонструють. Фійон Майє був 6-м, а у Еріка Лесера, до речі, другий результат. На нього потрібно звернути свою увагу. Незвично високий темп, незвично високу швидкість демонструє зараз чех Адам Вацовик, який другий на першому колі. І він лише однією секундою поступався Мартену Фуркаду. Завалив стрільбу Кентен Фійон Майє. Три промахи, які означають, так само, як і в Сергія Семенова, втрату усіх шансів на боротьбу за високі місця. Ну, ось Ерік Лесар на дальньому плані з'явився. Ерік Лесар, який цілком може втрутитися в боротьбу в сьогоднішній гонці. Перед другим вогневим рубежем Ерік Лесар 5 секундами поступався Мартену Фуркаду, але було штрафне коло у Мартена Фуркада. Два штрафні кола вже у Еріка Лесара, і це означає, що важко йому сьогодні доведеться. Ну, сумарно 3 промахи у Еріка Лесера. Як у Льва Толстого, усі сім'ї однаково щасливі, але водночас нещасливі по-своєму. Ули Айнар Бердален, зараз 55-й стартовий номер Ули Айнара Бердална.
виходить на трасу. Ну, це друга наша група учасників сьогоднішніх перегонів, на яку потрібно звернути свою увагу, і яка сьогодні може претендувати на високі місця. Антон Шипулін на позиції 1,1 кілометри. Наш Сергій Семенов зараз восьме місце посідає серед 11 спортсменів на позиції 8,5 кілометри. Дмитро Підручний на першому колі перебуває на високий темп, що демонструє Дмитро Підручний. У нього 23-ця позиція, але тут щільність результатів дуже висока. Взагалі, до речі, щільність результатів притаманна якраз Блокфільсену. А тут неодноразово були випадки, коли уся залікова зона буквально в інтервалі однієї хвилини, можливо, там 80 секунд, а відповідно зона спортсменів, яка пробивається до гонки пресивної, тобто 60-ка на суміших, була в інтервалі 2 хвилин. 10 секунд зараз вже на позиції 1,9 кілометра програє Дмитро Підручний. Але також фокусує свою увагу насамперед на роботі головного рубежі. Юліан Ебергард, друге місце. Ебергард сьогодні продемонстрував гіршу швидкість, ніж Мартен Фуркат, за темпом програвши 12 секунд. Ще одна приємна інформація з Харкова, де наша Еліна Світульна зробила брейк. І зараз у третьому визначальному сеті 2-0 на користь українки. Як бачимо, демонструє характер Еліна Світульна і демонструє своє вміння концентруватися. Нагадаю, вона виграла 6-1 другий сет після програшу 4-6 у першому. А на даний момент у нас у Арда Пайфера перша позиція після першого вогневого рубежу. Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе, якраз вчасно повернулося, тому що у нас один з лідерів цієї гонки Ард Пайфер пройшов на сійку. Нагадаю, що у Арда Пайфера був перший результат після першого вогневого рубежу, але зараз не пройшов в нього габарит. 2 промахи у Арда Пайфера. Ну і підсумку зайві 300 метрів зараз можуть позбавити хороших шансів Арда Пайфера на високі місця. Наш Дмитро Підручний приходить також на вогновий рубіж. У Дмитра Підручного на даний момент 17 місце, 12,3 секунди відставання. Якщо є можливість, давайте подивимося на стрільбу Дмитра Підручного, який на вогновому рубежі. Один промах, на жаль, у Дмитра Підручного. Чекаємо зараз на його результат. 16-та позиція була перед підходом, 16 секунд він програвав. Але зараз зрозуміло, що не вдасться йому бути серед лідерів. У нас на даний момент ситуація у гонці наступна. Мартен Фуркат є лідером після другого вогнового рубежу. Гаранічів другий, Ілієв третій. Арт Пайфер вирулює штрафного кола з третім результатом. І, до речі, Арт Пайфер програє небагато. Арт Пайфер програє лише 6,5 секунд Мартену Фуркату і 2,5 секунди Євгенію Гаранчеву. Як бачимо, навіть попри 2 промахи, Арт Пайфер сьогодні спроможний на високий результат. Трошки інша ситуація в Сімона Шемпа, якого був промах на першому вогновому рубежі. І він був 10-м перед підходом до сійки, але зараз подивимося на його результат на другому вогновому рубежі. Зараз матиме приблизно той самий час і Мартен Фуркат. Плюс-мінус там буквально кілька секунд програватиме Симон Шемп. Але при цьому він йтиме за спиною Мартена Фуркада. Точніше, Фуркат вже фінішував. Він знатиме результат Мартена Фуркада. Випереджає на 80-х Євгенія Гранічева і посідає друге місце Симон Шемп на даний момент. У Антона Шипульна один промах, і Шипульн зараз йде на штрафне коло. Домінік Ландертінгер щойно фінішував. Фінішував лишень 5-м. Мартен Фуркат вже розпочинає давати післягоночні інтерв'ю місцевим засобам масової інформації, чекаючи на результати своїх суперників, деякі з яких ще навіть не вийшли на трасу. Нагадаю, там пізні стартові номери мають лідери норвезької команди.
Йоганнес Бьо 96-й і Еміл Хеглесвенсен 101-й. Ну, трошки раніше вийде на трасу Тарії Бьо, у нього 84-й. Але зараз ніхто не знає, в яких кондиціях колишній володар великого кришталевого глобуса. Останній спортсмен, який зумів кинути виклик Мартену Фуркаду і відняти у нього статус найкращого біатлоніста світу. Ну, в останні роки, звичайно ж, нікому не вдається на такій стабільній основі боротися із принципом біатлону, а його величність король зараз у нас на головному рубежі Ули Анар Бердален. Проходить габарит у Бердална і серйозний габарит зараз пройшов. Останнім часом, а знову ж таки, посилилася розмова відносно потреби нового інвентарю для української команди, тому що бачені є кулі у інших збірних і допомагають їм закривати ось так габарити, а у нас інколи ці габарити не проходять. Зараз Бердална певною мірою пощастило при виконанні першого пострілу. З нулем йде з вогневого рубежу і при цьому Анар Бердален зараз серед лідерів на третій позиції. Він лише 8,2 секунди програє Арду Пайферу. Але не забуваємо, що Пайфер мав два промахи на другому вогневому рубежі. А, до речі, тут вклинувся у передбул Серафін Віснер. У нього 48-й стартовий номер. І зараз на другій позиції йде Серафін Віснер після першого вогневого рубежу. Симон Едер працює зараз на Лесі і паралельно Красимір Ані на сіці. Ані точний. У Аніва 2-0 і Ані зараз стане лідером. Красимір Ані може повторити несподіваний результат Натана Сміта. Кілька років тому усіх шокував канадський біатлоніст, який став віце-чемпіоном світу. У Красиміра Аніва є можливість сьогодні поборотися за медалі. На даний момент він перший. Але виграє лише 11 секунд у Мартена Фуркада. Говорю лише, знаючи потенційну швидкість Мартена Фуркада і Красиміра Анєва. Далеко не факт, що Анєв зуміє втримати цю перевагу на останньому колі, навіть же знаючи показник Мартена Фуркада. У нас у Дмитра Підручного зараз 24-й результат на другому колі. На позначці 4,4 кілометри стартував вже Володимир Симаков, у якого нагадає 73-й стартовий номер. Ну і чекаємо зараз на старт Олександра Жирного. Він вийде на трасу через 6,5 хвилин. Вболівальники болгарської команди нам демонструють, у них є підстави для радості. А Владимир Ілієв зараз у фінішному протоколі йде четвертим, а ось його партнер по команді Красимір Анєв перебуває на першій позиції після останнього вогневого рубежу, виграючи 11,2 секунди у Мартена Фуркада. Тім Бьорк, чоловік легендарний Андреа Хемкель, зараз на вашому екрані. Де Андреа Хемкель вже закінчила свою кар'єру кілька років тому, після Олімпійських ігор 2014 року у Сочі. Одна із найтитулованіших спортсменок німецької команди 72-тисячних, початку 2010-х. Два промахи у Тіма Бьорка. До вогневого рубежу зараз повинен наблизитися і Серафін Віснер. Приблизно через хвилину він там буде, тому давайте підемо на хвилину реклами і повернемося до Гофільсена. Повертаємося до Гофільсена і нагадуємо, що дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Сімон Шамп зараз на позначці 8,9 кілометри. Сімон Шамп, який йшов серед лідерів, але як бачимо, Сімон Шамп починає за швидкістю програвати Мартену Фуркаду і програє достатньо багато. Після вогневого рубежу було 3 секунди. Між ними зараз 14,4 секунди. То шикарну швидкість на останньому колі у нас продемонстрував Мартен Фуркад. Роман Пучіано фінішував незвично високо на 7-й позиції, а це Серафін Віснер, який йшов серед лідерів, але пропустився
промаху зараз Серафін Віснер. Тим не менш, є шанси на десятку найсильніших сьогодні у Віснера. Два промахи і все. А можна помахати ручкою над цим шансом. Арт Пайпер за четверте місце боровся. Виграв, до речі, одну десяту секунди у Владимира Ілієва. Зачепився за четверте місце. Тут постійно будемо звертати увагу на секунди. Тому що, нагадаю, що завтра на нас чекають два персюти у чоловіків і у жінок. І обидві трансляції наживо ви зможете побачити на ЮА1. Фініш Сімона Шемпа. Ну, Шемпа вже потрібно ввести по результату Юліна Евергарда, я думаю. У нас тим часом стрілятиме зараз Дмитро Підручний, але давайте залишимося якраз на фініші Сімона Шемпа. Сімон Шемп йде по результату Евергарда і програє Евергарду. Програє кілька секунд Сімон Шемп. Ну і підсумку, як бачимо, навіть на даний момент фінішує лише третім. Дмитро Підручний закінчив роботу на лугному рубежі. У нього ще один промах. Один плюс один його сьогодні результати. 20-те місце було у Дмитра Підручного. 57 секунд він поступався перед вогневим рубежем. Тут трошки застопорився Сімон Шемп, збився з такту рухів. Потрапило таке враження, палиться під лижу. І збила його швидкість у цьому епізоді. Каурі Кой із Естонії. Щойно був на ваших екранах. 14-те місце поточне у естонського біатлоніста, який вже закінчив сьогоднішню гонку. Дмитро Підручний зараз відпрацював на штрафному колі. У нього 17-та позиція, 52 секунди відставання. На жаль, не вийшла ця гонка у двох наших лідерів, у Сергія Семенова і Дмитра Підручного. Нагадаю, що ще два. Один з них вже на трасі, це Володимир Сімаков, який на першому колі, щоправда, на жаль, традиційно невисока швидкість, як для себе демонструє. І лише 55-та позиція зараз Сімакова. А Жирний з'явиться на трасі через хвилину. У Антона Шипульна два промахи. Сумарно три промахи сьогодні у Антона Шипульна. І невеликі в нього перспективи. Тим часом побачили щойно показник Красиміра Аніва, який вже 2 секунди програє Мартену Фуркаду, який не прибіг. А таке враження, що пролетів останнє коло. І нагадаю, що Анів, виграючи 11 секунд, вже втратив цю перевагу. А українця Володимира Семакова, що нас спіймала камера. Нагадаю, наприкінці першого кола перебуває Володимир Семаков. У нього, на жаль, невисока швидкість. Підійде зараз до вогневого рубежу і побачимо, звичайно ж, його роботу. Ще раз поглянемо зараз до Харкова, де у нас 4-0 у вирішальному третьому сеті на користь української команди. І все йде до впевненої перемоги Еліни Світульної, яка розлютилася після програного першого сету і розшматувала в другому сеті, нагадаю, свою суперницю 6-1. Зараз на своїй подачі веде 40-0 за рахунку 4-0 за гейменом. Були Анар Бердална, один промах у Бердална. Були Анар Бердална, який йшов третім. Ну, ось фініш Красиміра Аніва, і паралельно нам продемонстрували Володимира Сімакова, який пішов на вогневий рубіж, а Красимір Анів вже вивертає на фінішну смугу. Красимір Анів йде по другому результату, він програв Мартену Фуркаду, але він виграє у Юліана Евергарда, і на даний момент на другій позиції Красимір Анів. Мартен Фуркад сьогодні ракета. Французька ракета, яка знищує все і усіх на своєму шляху, розлючений усіма цими складовими інформаційної війни, нападками з боку неадекватних російських колег і російських вболівальників. І я переконаний, що не бракує мотивації зараз Мартена Фуркаду. Давайте подивимося на стрільбу Володимира Сімакова, який на вогневому рубежі якраз перебуває разом із Сімоном Едером. Сімаков точно відстрілявся. Сімаков зараз може покращити свою позицію. Сімон Едер один промах має у своєму пасиві. Два промахи, сумарно три неточні постріли у Сімона Едера сьогодні. Ну і бачимо так само, як і інші представники Австрії. Окрім Юліана Евергарда,
не в когорті учасників медальної боротьби. Юліан Ебергард залишає за собою зараз третє місце. Уркат, Анів, Ебергард, так виглядає трійка найкращих на даний момент, але знову ж таки не забуваємо про лідерів норвезької команди, які ще не вступили в боротьбу. Накручує штрафні кула Сімон Едер. Тим часом я скажу, що Володимир Симаков вийшов після першого вогневого рубежу з 22-м результатом. 30 секунд програє Володимир Симаков. Звичайно ж, австрійський телережисер звернуть свою увагу насамперед на лідерів австрійської команди. До кінця дотримали Сімона Едера, 44 секунди відставання у Едера, але потрібно працювати на останньому колі, тому що, нагадаю, що попереду гонка переслідування і варто спробувати продемонструвати найкращий результат. До речі, старший брат Мартена Фуркада Сімон, що навіть працював у нас на Лешці. І три промахи у Сімона Фуркада, який давно вже не демонструє високих результатів. Мартен Фуркад, Красимір Анів, Юліан Ебергард. Так виглядає трійка найкращих. Нас Сергій Семенов на даний момент на 20-й позиції. Нагадаю, що хороші перспективи були у Сергія Семенова, але, на жаль, втратив їх на сітці, припустившись трьох промахів і в підсумку. На даний момент 20-те місце, ну, в принципі, у заліковій зоні повинен залишитися Сергій Семенов. Але десь приблизно якраз біля 40-го місця у підсумку, я думаю, буде результат Сергія Семенова. Оле Айнар Бердален. Бердален 7,3 секунди виграє. Програє, перепрошую, Красиміро Аніво. Але зверніть увагу, що Бердален на цій позиції є вища, ніж Мартен Фуркад. Нам потрібно орієнтуватися якраз по показнику Мартена Фуркада, який є лідером вже у фінішному протоколі. Не скидаємо короля біатлону, який демонструє фантастичний професіоналізм. Тому що в 43-річному віці демонструвати такі результати до снаги, м'яко кажучи, далеко не кожна. І це одна з тих складових, яка дає статус короля Оле Айнару Бердалену. На вогневий рубіж прийшов у нас Фредрік Лінстрьом. Чекаємо, до речі, тут скоро і Олександра Жирного, який за трохи вищої швидкості, ніж Володимир Симаков, рухається по трасі, але тим не менш він вже 13 секунд програє на позиції 1,9 кілометри. А Вольган Піклер, тренер шведської команди, обіцяв медалі на цьому чемпіонаті світу, хоча сказав, що головний фокус, звичайно, зроблений на Олімпійські ігри. Зараз Фредрік Лінстрьом, попри хорошу роботу на вогневому рубежі, лише 20-те місце посідає, 23 секунди програючи. Невисока швидкість у Фредріка Лінстрьома, на відміну від Ондржея Моравіца. Ондржей Моравіц зараз буде серед лідерів після першого вогневого рубежу. Подивимося на поточні результати Ондржея Моравіца. 11,6 секунди він програє у порівнянні з показником Арда Пайфера. Хто цікавить нас зараз насамперед? Бенедікт Доль на першому колі був шостим. Точно стріляє Бенедікт Доль. І Доль також буде серед лідерів. Приблизно той самий час, що і Ондржей Моравіц матиме Бенедікт Доль. 5 секунд програв Доль. Доль навіть вище. 5 секунд програє своєму співвітчизнику Арду Пайферу. Але нагадаю, що Пайфера були проблеми на сітці, плюс на останньому колі підсів Пайфер. І зараз лише шостий. Серафім Міснер, який був серед лідерів, підсумку фінішує зараз на 9-й позиції. І однаковий час продемонструвавши із Домініком Віндішем. 50 секунд він у підсумку програв Мартену Фуркаду, хоча однакову кількість штрафних кіл мав у своєму пасиві. Тарій Бьо, який, нагадаю, через запалення верхніх дихальних шляхів пропустив дві третини цього сезону і зараз, по суті, робить рестарт сезону особисто для себе. Його брат, до речі, Йоганнес Бьо зараз на першій контрольній позиції демонструє
Найкраща швидкість випереджаючи Мартена Фуркада на 70 секунди. Тарій Бьо стріляє точно. Тарій Бьо, який, нагадаю, несподівано колись на початку 2010-х, здається, в 2011 році, виграв великий кришталевий глобус. Ну, по пам'яті говорю, зараз не хочу витрачати час для перевірки цієї інформації. І тоді це була справжня несподіванка у світовому біатлоні. Еміл Хаглас Ансен, який кілька років поспіль намагається кинути виклик Мартену Фуркаду, але рідко коли вдається на серйозній дистанції переважати французького біатлоніста. Але не полишає надії на це Еміл Хаглас Ансен. Антон Шипулін фінішує. У Шипуліна сьогодні три промахи, і Шипулін лише на 12-й позиції. Напередодні, пригадуєте, хто у жіночій російській команді продемонстрував найкращий результат? Іріна Услугіна, яку видірнули із Італії, де вона готувалася до наступних етапів Кубка світу, до П'єрчангу. А враховуючи форс-мажор, який виник, тому що IBU відсторонила Екатерину Глазирину, яка була заявлена на спринтерську гонку. І якраз Услугіна продемонструвала найкращий результат. Нагадаю, що окрім Екатерини Глазириної, також суто випадково, звичайно ж, Дар'я Вірлайнен була відізвана від команди, відправилася вже до Москви. Офіційна інформація захворіла Дар'я Вірлайнен, але всі чудово все розуміють, і вже зараз є інформація, що Вірлайнен не братиме участь у чемпіонаті світу. Ще Вірлайнен вважалася запасною. Айнар Бердален четверте місце посів. Як бачимо, Фуркад просто пролетів останнє коло. Насамперед, останні 2 кілометри десь здобув перевагу над своїми супротивниками. А зараз і стріляється Олександр Жирний. На жаль, 2 промахи у Олександра Жирного. Він був 44-м на підході до вогневого рубежу, але через 2 промахи Жирний зараз, я думаю, втратить на це місце. Незвично низький результат і Міхала Шлезінгра. У нього 57-ма позиція після першого вогневого рубежу. 56 секунд відставання і також 2 промахи. Ну а ми чекаємо зараз на Бенедікта Доля на стійці і на Йоганнеса Бьо на лежці. Йоганнес Бьо на першому колі йде лідером, випереджаючи показники Мартена Фуркада, а Бенедікт Доль йде другим. Він програє 8 секунд Мартена Фуркада, але при цьому, нагадаю, у Фуркада був промах на другому вогновому рубежі. І Бенедікт Доль, до речі, є достатньо швидким біатлоністом, який цілком може позмагатися з Мартеном Фуркадом. Еміл Хаглас Ансен на першому колі на позиції 1,1 кілометри. Ми зараз подивимося, який демонструє результат. Лише 8,4 секунди, програючи своєму співучаснику Йоганнесу Бьо. Олександр Жирний відпрацював на лесі, нагадаю, з 2 промахами і з 69-м результатом вирушив зараз на трасу. А Володимир Семаков зараз на сійці. Нагадаю, що 0 був у нього на першому вогновому рубежі. Не пішла, на жаль, сьогодні стрільба ні в кого із українців. 2 промахи Володимира Семакова, нагадаю, 2 промахи сумарного Дмитра Підручного, який ще не фінішував, 19 місце у Дмитра Підручного, 3 промахи у Сергія Семенова, у нього поточна 27-ма позиція у фінішному протоколі. Зараз подивимося на результат Володимира Семакова, а Олександра Жирного, нагадаю, вже 70-те місце після першого вогнового рубежу. А Бенедікт Доль на другому колі, Бенедікт Доль з нулем серед когорти лідерів. Бенедікт Доля, який зараз орієнтується насамперед по показнику Мартена Фуркада. Тому що і Пайфер, і Віснер провалилися на останньому вогневому рубежі. Ну і в підсумку втратили можливість поборотися за медалі сьогоднішньої гонки. Зараз Пайфер 7-й у фінішному протоколі, а Віснер 10-й. Лоал Беллі на лесі. Я
Йоганнеса Бьо зараз, я думаю, покажуть нам режисери. Йоганнес Бьо, до речі, трошки скинув швидкість перед вогневим рубежем. Йоганнес Бьо програвав вже 2 секунди безпосередньо перед підходом до вогневого рубежу. І зараз буквально через кілька секунд він повинен тут з'явитися. І якщо є можливість, я звертаюся до режисерів, давайте вімкнемо також у невеличкому віконці трансляцію із Харкова, де у нас наближається до закінчення тенісний поєдинок Кубка Федерацій. За рахунку 5-2 Україна зараз в особі Еліни Світольної веде 0-30 на подачі суперниці. Йоганнес Бьо на першому вогневому рубежі. Точно відстрілявся Йоганнес Бьо. Перепрошую за те, що трошки нагрівалася у нас картинка із Харкова на, відповідно, титр мішені Йоганнеса Бьо, але я буду інформувати. Я думаю, ви розумієте, що сьогодні на збіг часових обставин, так мовити, трансляцій двох цікавих подій для українських вболівальників. І зараз подвійний матчбол має Еліна Світоліна у поєдинку проти Ешлі Баркі. Тим часом Фредрік Лінстрем у нас на другому вогневому рубежі, а Йоганнес Бьо, до речі, на першому вогневому рубежі лише 1,3 секунди програв Арду Пайферу. Ну що ж, влучає Еліна Світольна, це означає, що Україна виграє її другий матч. Еліна Світольна здобуває друге залікове очко для української команди, і після першого змагального дня Україна виграє у Австралії 2-0. Нагадаю, Леся Цуренко сьогодні виграла перший поєдинок, і Еліна Світольна святкувала перемогу у другому матчі. Тепер суто фокусуємося на біатлоні. Бенедікт Доль на другому вогневому рубежі. Точно стріляє Бенедікт Доль, і Бенедікт Доль вмикається у цю боротьбу. Бенедікт Доль зараз випереджатиме не лише Мартена Фуркада, але й випереджатиме Красиміра Аніва. І цікава боротьба зараз точитиметься на останньому колі між Бенедіктом Долем і результатом Мартена Фуркада. 15 секунд за Бенедікт Доль Красиміру Аніву. Але тут найцікавіше, скільки він виграє у Фуркада. 26,3 секунди. Це більш ніж достатньо для того, щоб претендувати сьогодні на перемогу. 26 секунд, і навіть попри реактивну швидкість Мартена Фуркада, шикарні шанси на перемогу сьогодні має Бенедікт Доль. Ну, там ще є Йоганнес Бьо, про нього також не потрібно забувати. Йоганнес Бьо, нагадаю, після першого вогневого рубежу йде другим. Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, у нас сьогодні надзвичайно цікава спринтерська гонка у чоловіків. Бенедікт Доль на даний момент є лідером цієї гонки. Бенедікт Доль, який вигравав 26 секунд у Мартена Фуркада. Лоула Беллі зараз тримає крупним планом. Беллі бореться сьогодні також за призові місця. Тим часом у нас Олександр Жирний на вогневому рубежі. Давайте подивимося, якщо є можливість на стрільбу Олександра Жирного. Лоула Беллі на даний момент третій результат на контрольній позиції. Це стрільба Олександра Жирного. Ну, нарешті у нас вийшла сійка. Сьогодні перша сійка на нуль української команди, тому що і Підручного, і Сімакова, і Семенова були проблеми з сійкою. Але тим не менш, два промахи, на жаль, на першому вогневому рубежі тяжіють над результатом Олександра Жирного. І в підсумку є перспективи лише щодо потрапляння до гонки переслідування, тому що 48-ма позиція на даний момент у Олександра Жирного, плюс за спиною Еміл Хегле-Свенсен, Тарій Бьо, Йоганнес Бьо. Тарій Бьо 14-те місце посідає, у нього один промах. У Еміла Хегле-Свенсена один промах був на Лесі, 30-те місце у титулованого норвезького піатлоніста. Ось його співчизник Йоганнес Бьо сьогодні серед претендентів на п'єдестал пошани, так само, як і Бенедікт Доль, який 27 секунд виграє у Мартена Фуркада і має колосальні шанси на перемогу у цій гонці. 27 секунд переваги за 1,5 кілометри до фінішу. Ну, навіть при всій повазі до Мартена Фуркада навряд чи та швидкість, яку він продемонстрував
на цьому затяжному підйомі і загалом на останніх 2 кілометрах допоможе йому сьогодні у боротьбі з Бенедіктом Долем. А на даний момент Фуркат Анів Евергард так виглядає трійки на кращих, трошки відстав від них король біатлону Улан Бердален, далі Шамп і Гаранішів. До речі, відзначу ще одного болгарна Антона Сінапова, який несподівано зараз на 7-й позиції. Ілієв на 10-й позиції, а зараз Лоуэлл Бейлі фінішував другим. Бейлі виграв 3 секунди, 4 навіть секунди у Красиміра Анєва. Але не будемо забувати про Доля і про Йоганнеса Бьо. Тому далеко не гарантований сьогодні подіум для Лоуэлла Бейлі. Є два спортсмени, які сьогодні спроможні боротися із результатом Лоуэлла Бейлі. Ну, Бенедікт Доль 100% його випередить. А питання у тому, як пройде другий вогновий рубіж Йоганнес Бьо, і від цього, напевно, й залежатиме, чи зуміє Лоуэлл Бейлі піднятися сьогодні на п'єдестал пошани чи ні. У Олександра Жирного зараз вже 49-й результат. Це останні спортсмени, які у нас перебувають на трасі, тому що три інші вже фінішували. У Дмитра Підручного найвищий показник – 24-те місце, 33-й результат у Сергія Семенова, 56-й результат у Володимира Сімакова. І Олександр Жирний зараз на останньому колі на позначці 7,3 кілометри, 52-й результат демонструє. Йоганнес Бьо на стрільбі стоячи. Кульмінаційний момент цієї гонки. Чи вдасться йому повторити показники Габріели Толкалової? Шикарно стріляє Йоганнес Бьо, задоволений з Грід Мазеї. Зараз Йоганнес Бьо буде серед лідерів цієї гонки, і він може кинути виклик Бенедікту Долю. Про Лоуэлла Бейлі вже навіть не згадуємо, тому що Бейлі після цієї стрільби Йоганнеса Бьо, схоже, втрачає шанси на п'єдестал пошани. Йоганнес Бьо 10 секунд везе Бенедікту Долю, але Доль хорошу швидкість демонструє на останньому колі. Швидкість цілком співставної з показниками Мартена Фуркада. Бенедікт Доль виграватиме порядка 20 секунд у Мартена Фуркада, але зараз найцікавіше буде за його спиною. Сьогодні Йоганнес Бьо близький до того, щоб повторити фінт вухами, який продемонструвала Габріела Толкалова, яка обрала пізній стартовий номер і пісенько зуміла виберти свою принципову суперницю Лауру Дальмайр у спринтерській гонці. Це рівень чемпіонату світу. Це рівень інтриги, яка бурлить щосекунди, щохвилини. Ондрежей Морець фінішував 4-м. Морець сьогодні може потрапити у квіта, але не потрапить 100% на п'єдестал пошани. Бенедікт Доль на даний момент перший, але я думаю, тренери зараз його сповістять, що Йоганнес Бьо також на нуль відпрацював на вогновому рубежі і при цьому у на стилі Сімона Едера, нашого Віталія Кільчицького, просто відбарабанив стійку. Там, я думаю, менш ніж за 20 секунд відпрацював Йоганнес Бьо. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Фінішував щойно Тарія Бьо. У Тарія Бьо сьогодні, я нагадаю, був один промах на сітці, 13-та позиція. Ну, як для біатлоніста, який проводить, по суті, перший офіційний старт на високому рівні. Беру на увазі, беру до уваги, так би мовити, етап Кубка світу або ж чемпіонат світу. Це достатньо простий показник. Дивимося, що втрачає Йоганнес Бьо. У нього була перевага у 9 секунд, зараз лише 6 секунд переваги має Йоганнес Бьо щодо показника Бенедікта Доля. Еміл Хагласанса на сітці. Перевів подих, але не вдалося надіслати кулю в мішень. Психологічний цей останній постріл, який багато кому не вдається. Не вдасться зараз і Емілу Хагласансену. Здавалося б, досвід повинен був допомогти, але не вдалося Емілу Хагласансену зараз витримати поготову і провести якомога вдаліше останній постріл. Незадоволений Еміл Хагласансен. Він чудово розуміє, що потрібно брати до уваги не лише сьогоднішню гонку, але й перспективи щодо гонки переслідування. Не
задоволений тренер норвезької команди Зігфрід Мазе, який зізнався, що до того, як він перебрався до Норвегії, вважав зверхнім Еміла Свенсона. А враховуючи попередній досвід комунікації з цим спортсменом, але докорінно змінив свою думку після того, як почав працювати із Емілом Хеглесенсоном і зараз вже своїм хлопцем, як то кажуть, Свенсона і непогані взаємовідносини у Свенсона із братами Біо, із тренерським штабом. Ну і, зокрема, сформувалися хороші відносини із новим тренером із стрілецької підготовки, із Зігфрідом Мазе. Венедік Долі, який чекає на фініш Йоганнеса Біо, який дивиться на результати. На інформ-табло Йоганнес Біо зараз за 1,5 кілометри до фінішу. Йоганнес Біо втрачає свою перевагу. Йоганнес Біо 6 секунд виграє, але, нагадаю, після вогнового рубежу було 9,3 секунди. Попереду останній найважчі 1,5 кілометри, але золотий відблиск ймовірної перемоги на чемпіонаті світу зараз грітиме серце і натихатиме на останні кілометри Йоганнеса Біо. Йоганнес Біо, до речі, є фахівцем якраз спринтерських дисциплін. Знову ж таки, по пам'яті говорячи, здається, 8 стартових перемог Йоганнеса Біо винятково були у спринті. Йому також, як і Юліану Ебергарду, десь бракує стабільності у роботі на вогневих рубежах, тому він полюбляє якраз або етапи естафетної гонки, або ж спринтерські дисципліни, де ухил більше зроблений у бік швидкості і де отримують перевагу потужніше у функціональному плані спортсмени. Кілометр і 100 метрів до фінішу. Дивимося на динаміку зміни результату. Нагадаю, на попередній позиції 6 секунд він вигравав. Зараз лише 4 секунди виграє. Менше 4 секунд виграє Йоганнес Біо. І зараз останній найважчий бій чекає на Йоганнеса Біо проти останнього кілометра Гохвільсенської траси. Ну і з нетерпінням чекає Бенедікт Доль на результат свого конкурента. Непогано складається події тут на чемпіонаті світу для представників якраз німецької команди. Нагадаю, вони тріумфували у змішаній естафеті. Напередодні була другою у спринтерській гонці Лаура Дальмар. І сьогодні Бенедікт Доль як мінімум буде другим. А можливо, і золотим призером цієї гонки. Але зараз все в руках у Йоганнеса Біо. Це зараз у серці Йоганнеса Біо і його мозку. Чи вдасться йому через не може, через зціплені зуби відпрацювати як слід і, ну, як мінімум, не поступитися за швидкістю Бенедікту Долю. На цьому останньому кілометрі перед очікуванням підсумкового результату Бенедікт Доль. Дуже часто спортсмени говорять, що набагато приємніше самому перебувати на трасі і самому контролювати перебіг подій, ніж чекати на результат свого суперника, чудово розуміючи, що від тебе вже нічого не залежить. Останні метри дистанції долає Йоганнес Біо. Біо йде по показнику Бенедікта Доля. Вирулює зараз на фінішну пряму. Йоганнес Біо ведуть по показнику Бенедікта Доля. 3, 2. Одна секунда залишається, і що, програє? Програє Йоганнес Біо, і ви чуєте зойк розчарування норвезьких вболівальників і нестримну радість Бенедікта Доля і його особистих вболівальників. Бенедікт Доль стає чемпіоном світу, вигравши лише 0,7 секунди у Йоганнеса Біо. Пекельним вогнем зараз горять кулагені Йоганнеса Біо, який виклався на 100%, навіть не може підвестися. Але сьогодні вдача була не на його боці. Неймовірна розв'язка. Ну, погодьтеся, що на етапі Кубка світу такого ніколи не побачиш. Коли насправді до останньої секунди, до останньої хвилини гонки не було зрозуміло про те, хто стане переможцем цієї фантастичної біатлонної баталії. Гохвільсенський чемпіонат світу, на моїй пам'яті, скажу я за біатлоном, напевно, більше ніж 20 років. Принаймні, якщо брати суто перші стартові змагальні дні, є неперевершені. Я не говорю про наші результати, я говорю про
рівень конкуренції, рівень інтриги. Як на трасі, так і за межами траси, які градус напруги вирує. І ось такі обставини лише йдуть на користь біатлону, виду спорту, який закохав мільйони вболівальницьких сердець в себе. І армія прихильників цього виду спорту щороку зростає в нашій країні, і це позначається, зокрема, на рейтингах наших трансляцій, що допомагає, в свою чергу, ставити пріоритет якраз на них і давати можливість в повній мірі насолоджуватися біатлонами, баталіями українських вболівальників. Йоганнес Бьо, вже скільки? 3 хвилини, напевно, минуло після фінішу, і не може підвестися Йоганнес Бьо. Виклався на 100%, але сьогодні 100% не вистачило для того, щоб виграти у Бенедікта Доля. Фантастична розв'язка. Божественний драматург, який писав цю біатлонну драму, постарався на славу. Все правильно робив Йоганнес Бьо, викидав черевик, намагався виграти якусь мить, але навіть цього не вдалося. Йоганнес Бьо кидає погляд на інформаційне табло і розуміє, що 0,7 секунд йому сьогодні не вистачило. Напередодні Ліза Вітоце скаржилася на долю і говорила про те, що 0,2 секунди відділили її від її заповітної мрії. Від медалі чемпіонату світу, до якої була дуже близькою. І Ліза Вітоце, її співвітчизниця Федеріка Санфіліппо, які фінішували 4-ї і 5-ї відповідно. Сьогодні ця мить відділила Йоганнеса Бьо. Його старший брат Тарій Бьо заспокоює свого партнера по команді, свого брата, чудово розуміючи, яке розчарування зараз переживає Йоганнес Бьо. Срібло з присмаком гіркоти сьогодні, я думаю, що більше такого негативного осуду буде за підсумком цієї гонки у Йоганнеса Бьо. Він чудово знав і володів ситуацією, він знав, що виграє 9,3 секунди після останнього вогнового рубежу, але останні 1,5 кілометри божественні були у виконанні Бенедікта Доля, який виграє цю гонку і, здається, вперше в своїй кар'єрі таким чином стає чемпіоном світу. Зараз перевірю цю інформацію. Бенедікт Доль в особистих гонках, здається, подібних досягнень не мав. У нього були високі результати в естафетних перегонах. А в особистих гонках у нього навіть перемог не було на етапах Кубка світу. У нього були 2 срібні нагороди у мас-старті в Кенмарі попереднього сезону. І в 2015 році у гонці переслідування в Ханты-Мансийску він був срібним призером. Плюс бронза була у спринті в Ханты-Мансийску в тому ж 2015 році. І це 3 подіуми у кар'єрі Бенедікта Доля. І ось вперше в своїй кар'єрі, провівши ідеальну гонку, він піднімається на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Ну і зверніть увагу, в який момент він це робить. Він піднімається на найвищу сходинку на рівні чемпіонату світу. Я, до речі, відзначу сьогодні виступ представників болгарської команди. Ну, якщо від Красиміра Анєва, який став 6-м і війшов під кову церемонію, і Владіміра Ілієва, який став 13-м, можна було очікувати такого прориву, то ось 11-те місце Антона Сінапова стало певною несподіванкою. На жаль, не найкращим чином у нас склався виступ у цій гонці для українських біатлоністів. Дмитро Підручний найвищий серед наших. 28-е місце. Сергій Семенов, як і прогнозувався, боровся десь за 40-ову позицію, але підсумку за межами залікової зони він опинився. 41-ше підсумкове місце у Сергія Семенова. Кваліфікувався до гонки переслідування Олександр Жирний, який в підсумку став 58-м. Ну, а Володимир Симаков, заваливши стійку, де було у нього 2 промахи і за невисокої швидкості, став лише 73-м. У нас є ще кілька хвилин ефіру, тому давайте спробуємо тепер проаналізувати цю гонку. Для початку подивимося на швидкості на перших 3 колах і загалом
в сьогоднішній гонці. Мартен Фуркат був найшвидшим на першому курсі, на першому колі. Йоганнес Біл став другим, лише 2 секунди програвши лідеру. Адам Васловик із Чехії, який був серед лідерів, нагадаю, але провели в роботу на вогневих рубежах. Посів 3-е місце за швидкістю на першому колі. Найкращий серед українців на першому колі був Дмитро Підручний. Він 16 секунд програв і 29-й показник мав у своєму активі. 44-м став Семенов із програшем 19 секунд. 50-й жирний, 21 секунда програшу. І найбільше програв Володимир Симаков. Він програв 33 секунди і 77-ма позиція за швидкістю на першому колі. А друге коло найкраще вийшло у Арда Пайфера. Він на 2 секунди випередив Мартена Фуркада і на 3 секунди Кентена Фійона Майє. Бенедікт Доль був лише 4-м, відповідно, на 2-му колі. Йоганнес Бьо був, до речі, 6-м. Серед українців найкращий показник у Сергія Семенова. У нього 24-та позиція і знову 16 секунд відставання. У Дмитра Підручного 30-та позиція, 19 секунд відставання. У Жирного 57-ма позиція, 31 секунда відставання. І Володимир Симаков, на жаль, серед аутсайдерів за швидкістю. 48 секунд програв на колі. Це дуже і дуже багато. І 87-ма позиція на 2-му колі. І останній відтинок цієї гонки найшвидше провів Юліан Ебергард. Він, до речі, 1,5 секунди виграв у Мартена Фуркада. Бенедікт Доль став 3-м на 3-му колі. Він 4,6 секунди програв Ебергарду і відповідно 3 секунди програв Мартену Фуркаду, а Йоганнес Бьо лише 9-м став на 3-му колі. 14,5 секунд програвши Ебергарду, але найголовніше, він програв рівно 10 секунд Бенедікту Долю. Це загальний залік, до вашої уваги. Мартен Фуркад, ну, можна вже говорити у статусі володаря великого кришталевого глобусу цього сезону, що не де юре, але де-факто на горі турнірної таблиці. Дмитро Підручний на 20-й позиції. Про це також потрібно говорити, тому що на нас чекає ще мастарт, де 15-ка найсильніших тоталу проб'ється. 21-ша позиція у Сергія Семенова. І, в принципі, якщо вдасться показати хороші результати в наступних гонках, зокрема у пересюті і в індивідуальній гонці, можуть поборотися обидва спортсмени за тотал 15-ка найсильніших і, відповідно, зуміти кваліфікуватися до мастарту, чого б нам дуже і дуже хотілося. А повертаємося до останнього кола. Нагадаю, Ебергард найшвидший. Про українців. 26-та позиція у Семенова. Цього разу він вже 22 секунди програв. 23 секунди програв Підручний. Він 34-й. Ще більше програв Жирний. 44 секунди. 66-та позиція. Ну і 50 секунд програє Володимир Симаков. 79-та позиція. З такою швидкістю, звичайно ж, конкурувати важко. І загальний швидкісний показник найкращий у Мартена Фуркада, що дозволило йому навіть з 2 промахами сьогодні піднятися на п'єдестал пошани. У Мартена Фуркада сьогодні на 15 секунд кращий показник, ніж у Юліана Ебергарда, який посів 2-е місце. Бенедікт Доль став 3-м за показником швидкості. Йоганнес Бьо 4-й, Арт Пайфер 5-й і Домінік Ландертінгер 6-й. Серед українців найкращий Сергій Семенов, але він лише 25-й, 26-й Дмитро Підручний. І обидва програли 54-55 секунд відповідно. Олександр Жирний 60-й, хвилину 33 програв. Олександр Жирний. Ну і серед аутсайдерів у нас Володимир Симаков, який програв дуже і дуже багато. 2 хвилини 8 секунд на дистанції 10 кілометрів – це неприйнятно низький показник. Потроху будемо закінчувати нашу трансляцію. Давайте будемо пригадувати, які гонки на нас чекають вже найближчим часом. А нагадаю, що завтра у нас поновляться змагання, поновляться 2 персютами. О 11:30 за київським часом жінки змагатимуться в гонці на 10 кілометрів. Де у нас непогані перспективи, зокрема у Насті Маркушиної, яка, нагадаю, стартуватиме 10-ю. І о 15:45 на нас чекає пряма трансляція чоловічого персюту із Гоквільсена. А сьогодні будемо закінчувати трансляцію. Ще раз нагадаю, трійку найкращих. Бенедікт Доль став вперше чемпіоном світу. Йоганнес Бьо фінішував другим. Лише 0,7 секунди. Така різниця між ними. І Мартен Фуркад з 2 промахами, але піднімається на бронзову сходинку п'єдесталу пошани. Поки що Мартен Фуркад без перемог тут у Гоквільсені. Срібло і бронза у його активі. У квітах сьогодні Лоуал Беллі, Ондрей Моревіц і Красимір Анів. Ось така чистка найкращих. У нас найкращий показник
у Дмитра Підручного 28 місце. Ну і на пласті тотало якраз спринтерської дисципліни закінчуємо цю трансляцію. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.